От свідки кажуть, що хвостовик пробив діру, пролетів через другий поверх і застряг у квартирі на першому поверсі. І зараз рятувальники намагаються його звідти дістати. А ось частина російської ракети. Ось така вона. І ось ще. Давай руку. Все, давай, я туди вийду. Якраз туди, лічний рух. Я не беру, а нож. Ні, це ти хуйню зробив, воно ж затягує петлю, це вузол. Ось бачите.